У Балаклії триває реконструкція спортивно-оздоровчого комплексу «Вимпел». Наразі на спортивному об'єкті будівельники завершують утеплювати фасад, вже встановили вікна та двері всередині приміщення, також ведуть роботи з укладання плитки. Приступили к отделочным работам внутренним, к монтажу плитки, гипсокартона и отопления. Значит, часть отопления уже запущена, оставшийся полкорпуса будет запущено в ближайшее время. Коммуникации инженерные, вода, канализация, вентиляция где-то процентов на 90 смонтировано. Під час першої черги будівництва у спорткомплексі мають відновити басейн. Під час другої та третьої – боксерську і фітнес-зали. Усе це планують зробити в рамках програми будівництва у наступному році, зазначає балаклійський міський голова Іван Столбовой. Проєкт з реконструкції розробили декілька років тому, але для втілення бракувало коштів. Загалом, каже Столбовой, реконструкція має вкрай важливе значення для мешканців громади. Більше 11 років у нашому місті, яке налічує сьогодні 30 тисяч мешканців, не працює плавальний басейн. Спортивна зала працювала, плавальний басейн не працював, тому в першу чергу він буде мати мешканці нашої територіальної громади, всієї громади колишнього Балаклійського району, будуть мати можливість відвідувати басейн, займатися водним видом спорту. І дійсно, підтверджують місцеві жителі, реконструкція спортивно-оздоровчого комплексу допоможе залучити людей до спорту та здорового способу життя. Тож на відкриття справді чекають. Пані Уляна, приміром, до басейну в майбутньому планує повести онука. Зараз хлопчику всього 2 рочки. Ми дуже довольні. Рядом живемо і рядом от ця красота. Внук мене боксом займається, боротьбою, боксом. Ну, він в Харкові живе. А от маленький внук, чекаємо, не дождемося. Ми вже спрашували, коли нас візьмуть, сказали, через 5 років. Що стосується планів на наступний рік, місцеві урядники вже подали проєкт до Фонду державного регіонального розвитку щодо реконструкції дитячого садочку і чекають результату. Христина Асика, агентство телевізійної новості.